Усього на Миколаївщині, за даними окружної виборчої комісії, проголосували 520 641 виборець. Це 59,7% від загальної кількості зареєстрованих. За результатами паралельного підрахунку голосів представників опори виділили двох потенційних кандидатів у президенти України, які проходять до другого туру. Це Володимир Зеленський, який набрав за нашими підрахунками 30,1%, та Петро Порошенко 15,7%. А як ви бачите, похибка 0,7%, якраз вона йде 0,7%. Ми можемо також пересвідчитись, коли будуть реальні результати офіційної центральної виборчої комісії, вони не будуть, я вас запевняю, відрізнятись. В кожному результаті вказана похибка. На третьому місці Юлія Тимошенко 13,3%, це 0,4%. Похибка у Юрія Бойка теж 0,7%, а четвертий результат у нього 11,5%. Серед представлених опорою результатів Дмитро Баштовий виокремив технологічного двійника Юрія Тимошенка, який має результат 0,6 голосів. Нам було важливо зрозуміти, наскільки спрацювала ця технологія двійників. Як ми бачимо, все ж таки вона спрацювала на 0,5%, з похибкою 0,6%, з похибкою 0,1%. Відповідно, як ми побачимо, все ж таки при такому напруженій боротьбі, великому ціні голосу, ці відсотки можуть реально стати фатальними. Ну, тобто, ви бачите, і дуже впливовими. На дільницях Миколаївської області слідкували за виборчим процесом півсотні спостерігачів від громадянської мережі «Опора». А якщо коротко характеризувати взагалі порушення день виборів, порушення були більш ситуативними, вони більше були розрізнені по різним дільничним виборчим комісіям, і ми не можемо сказати, що ці порушення вплинуть на результат волевиявлення або законність взагалі виборчого процесу, що можна заявляти о недемократичності. Плюс системного характеру ми можемо констатувати, що порушень не було. Підрахунок голосів на Миколаївщині триває. На встановлення результатів першого туру виборів ЦВК має 10 днів. Другий тур – 21 квітня. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.